оцінює суспільство. І зрештою, я вважаю, що достатньо було би президента, прем'єра, Давида Арахамії, як секретаря, наприклад, інвестиційної ради, спікера парламенту і тих людей, які справді розуміються в інвестиціях, є в комітеті відповідному, не більше. Чого туди їхати? От чого. Але, до слова, варто сказати, що пан спікер Разумков сказав, що ці кошти, які будуть витрачені, не будуть з державної скарбниці. А отже, тільки офіційна делегація, але тепер треба розібратися, скільки осіб в делегації, а решта все за свій рахунок. От, у нас не бідні депутати виходять, раз в таких кількостях туди їздять. Жити в Давосі недешево. Ну і все-таки про рівень нашого життя. Давайте почнемо з такого. Сьогодні всі обговорюють зарплати міністрам і менеджерам великих державних корпорацій. І на тлі цього скандалу відбувається проблема у бюджетників. Наприкінці минулого року деякі бюджетники недоотримали надбавки, наприклад, вчителі, дрібні чиновники. Вже в січні недоотримали надбавки, наприклад, лікарі і ще деякі категорії також бюджетників. При цьому уряд вносить на розгляд парламенту одразу декілька законопроєктів, які пропонують відв'язати зарплати, виплати бюджетникам від прожиткового мінімуму. Таким чином, просто щоб платили за рівнем доходів в бюджеті. От скільки можна, стільки ж платили з бюджетів цим людям. Власне, які перспективи чекають на лікарів, вчителів, там, поліцейських, всіх інших, хто залежить від державного бюджету? Власне, ці та багато інших питань ми хотіли в п'ятницю поставити прем'єр-міністру, який мав би відповідати на них під час години запитань до уряду. На жаль, не склалося, але питань це не знімає. І наших питань прем'єрові це не знімає. Я сподіваюся, що вже в перші дні третьої сесії, тобто 4, 5, 6 лютого, ми зможемо спитати у прем'єра все-таки, які рішення були прийняті. Бо і президент поставив відповідні завдання, аби дійсно зробити такі зарплати справедливими, аби суспільство розуміло, за які заслуги такі пільги, такі премії, такі надбавки. І якщо я зараз правильно розумію, навіть такий керівник, як керівник митниці, мав би пояснити, для чого в законодавстві передбачати 7 нових видів премій, які на сьогодні вже є в даних законопроектах, на розгляді в комітетах і так далі. Тобто ми говоримо, а робимо своє? Ні, ми прийшли, щоб змінити ситуацію. Змінити ситуацію можна лише кардинально знизивши навантаження на бюджет, коли ми говоримо про бюджетну сферу. Якщо ми говоримо про премії, то вони мають мати підґрунтя, це мають бути реальні показники ефективності. Коли ми говоримо про оці вилки так звані, то вони мають бути логічними. Якщо поштар, наприклад, у Херсонській області заробляє 8 тисяч гривень, а керівник Укрпошти, пан Смілянський, заробляє 800 і більше тисяч гривень, то поштар і я, як представник влади, і ті, хто представляють опозицію, мають розуміти, за що 8 тисяч і 800. Якщо цієї справедливого розуміння немає, це несправедливість, так, яку люди не розуміють і не знають, як пояснити. Починається дисбаланс між суспільством і владою. Дискомунікація, нерозуміння, поглиблення прірви і, як наслідок, втрата влади. Я не кажу і не є фаталістом, я не кажу, що так станеться уже і невдовзі, але якщо ми не пояснимо суспільству, не треба бути пророком, щоб розуміти, що це довго не триватиме. Ми не маємо грошей, аби виплачувати такі премії. Ми не маємо грошей, аби утримувати таких топ-менеджерів, як пан Коболєв, Вітренко, Смілянський, як вони вважають, вони ще й мало заробляють, їм треба ще більше заплатити. Я дуже ригористична, перепрошую, якщо мене зараз бачать і чують колеги, але, на жаль, ми не можемо собі дозволити таких високооплачуваних високопосадовців. Дійсно, фракція ж мала говорити з урядом не лише на засіданні парламенту відкритому, але мала відбутися, наскільки я розумію, зустріч урядовців, зокрема і пана Гончарука, з фракцією «Слуга народу». Така зустріч не відбулася? Ні, не відбулася, він не прибув, але прибув пан Смілянський і пан Коболєв. Ми питали його, я особисто задавала питання, однак я не почула адекватної відповіді, чому так, а не інакше сьогодні відбувається. І чи усвідомлює він оцю психологічну різницю в підходах, коли людина може собі дозволити отримати премію 20 мільйонів гривень, 30 мільйонів гривень, при тому не виконувати основних стратегічних пріоритетних завдань, такі як, наприклад, збільшення власного видобутку газу. Так? Це те, чого чекає суспільство, бо цей власний видобуток, як я собі це на свій політичний розум розумію, дозволить
наприклад, бути незалежним від Росії, дозволить мати енергетичну незалежність і дозволить знизити ціну на тариф для населення. Але чогось цього не відбувається, а наші премії і надбавки ростуть. Ми говоримо, що ми виграли Стокгольмський арбітраж, як каже пан Коболєв, і йому 1% відповідно до контракту. А для чого ми тоді платили юристам нідерландським? Мільйони євро ми заплатили їм, аби вони виграли цей позов. А що тоді має і які гроші має отримати пан Коболєв і Вітренко? Тут питання, в принципі, лежить в площині вирішення Кабінету міністрів. І президент поставив чіткі дедлайни. 4 лютого, коли прем'єр має доповісти, як зробити так, аби пан Коболєв зрозумів, що 29 чи скільки мільйонів доларів – це неможливо для нашого бюджету в таких умовах, в яких зараз перебуває українське суспільство. Але з іншого боку, відповідальний за зарплати державних корпорацій не прем'єр-міністр, а наглядові ради, встановлені на більшості з таких великих державних підприємств. Яким чином Гончарук зможе повпливати на Нафтогаз? Хіба в нього є відповідні механізми? Ну, дивіться, я запитала про це у пана Коболєва і спитала, від кого це залежить. Ну, я якби давала йому шанс, говорячи про те, що, напевно, ви не самі собі встановлювали, я щиро на це сподіваюсь, хто вам встановив такі виплати. Він мені сказав, що це був уряд у 2015 році. І в тому числі в 2016-му. Так, наглядова рада має вплив, в тому числі наглядова рада Укрзалізниці, так, де також члени наглядової ради заробляють по 500, по 700 тисяч. Я так сподіваюся, вони розуміють, що вони роблять. І інші члени наглядових рад, які навіть не приїжджають, наприклад, з-за кордону, де вони є, а часто густо членами наглядових рад є іноземні громадяни. І вони по скайпу зустрілись, обговорили, прийняли рішення і поїхали далі. А питання залишаються. Якщо в нас все правильно в реформах, тоді для чого ми шукаємо інвестора, аби купив хтось Укрпошту, навіть на міноритарних засадах, або ту ж Укрзалізницю. Це наші стратегічні підприємства. Чому, якщо реформи правильно відбуваються, чому ми тоді скорочуємо кількість відділень, чи то і є реформа, скоротити кількість відділень, наприклад, Укрпошти, і просто скоротити людей? Їх ж не перекваліфікували, їм не надали робоче місце, яке могло б забезпечити в Україні залишення цієї людини. Ні, вони просто виїжджають за кордон, і ми це знаємо. Це страшна проблема, і ми будемо ставити питання. Я зараз говорю про провладну більшість, тому що це питання мусить стояти наріжним каменем, бо тоді ми будемо втрачати довіру від суспільства. Якщо ми цього не зробимо, довіри не буде вже невдовзі. Після скандальних плівок, записів, розмов прем'єра Гончарука з фінансово-економічним блоком уряду, з чиновниками Нацбанку, президент зустрівся з Гончаруком, провів з ним переговори віч-навіч. Деякі цитати з цих переговорів стали надбанням громадськості, стали публічними. Зокрема, президент сказав, що дає шанс Гончаруку. Чи скористається цим шансом? І що це за шанс? Шанс на що, на вашу думку? Я думаю, продовжити свою політику і почати до кінця, до логічного завершення. Бо ми прийняли план, як ви пам'ятаєте, у вересні, стратегічний план дій. Він був розписаний і в часі, і в просторі, і в кількості зацікавлених осіб, мав якісь виміри, мав якісь кількісні показники, якісь характеристики. Ми мали цілі, як ви пам'ятаєте, цей план був дещо інший, ніж, наприклад, пропонували прем'єр-міністри до пана Гончарука. А відтак і дійсно повинна бути відповідальність, бо не можна просто взяти і піти. Це занадто відповідальна посада, щоб написати заяву і піти. Все-таки ми несемо солідарну відповідальність, президент несе відповідальність, своїм авторитетом пообіцяв суспільству, що прем'єр Гончарук справиться. Ми, як монобільшість, яка підставляє прем'єру плече кожного разу, коли приходить законопроект в залу, ми, як правило, його підтримуємо. Ми, як правило, лояльно відносимося до суб'єкта законодавчої ініціативи Кабінету міністрів України. Ми, як правило, ретельно розглядаючи на комітетах, все одно наполягаємо на тому, що Кабінет міністрів знає краще, як має відбуватись та чи інша реформа, апелюючи до їхнього досвіду, до їхнього професіоналізму. Я говорю до апарату Кабінету міністрів, не тільки про політичні посади міністра, бо ми розуміємо, що закони пишуться все-таки групою людей. І тут виходить, що прийшла якась певний період часу, закінчили рік, тільки почали новий, дійсно скандал, дійсно якісь емоційні чи не емоційні оцінки
тих чи інших високопосадовців. І насправді ми лише в тому процесі, навіть не посередині, на початку. І я думаю, правильно зробив президент, що дав можливість пану прем'єру все-таки продемонструвати те, заради чого, як я сподіваюся, він прийшов на цю посаду. Ефективність, професійність і результативність. Наразі є питання. Побачимо, як буде далі. Все-таки місія МВФ, ті договірні зобов'язання, які сьогодні є. А ми в процесі, так, і Світовий банк, і ЄБРР. Це дійсно той процес, який розпочато. І так швидко змінити, це теж важко, бо, як ви знаєте, відставка прем'єра тягне відставку Кабінету міністрів, і треба усіх без винятку замінити. Тобто це не тільки один або два міністра, які, в принципі, не змінить цілого Кабінету. Тут дуже важливе рішення. Але думаю, що питання будуть вирішуватися, і ми розуміємо, що ми будемо слухати і звіти прем'єра, і міністрів все ретельніше і ретельніше. Ну, але вам в уряді пообіцяли таку от зустріч, де ви змогли б обговорити там проблеми зарплат бюджетникам там і так далі, прокомунікувати найбільш дискутивні реформи, які пропонує уряд, і ви повинні ж будете ухвалювати низку таких законопроєктів, які будуть досить болючими для суспільства, і про землю, і багато інших. Закон про працю. Про працю, трудовий кодекс. Так. От коли у вас буде ця зустріч? Ну, я сподіваюся, все буде добре, і прем'єр повернеться з Давосу, уже там 4-го чи 5-го ми зможемо зустрічатися, зможемо дискутувати. Головне, аби прем'єр розумів, що комунікація з парламентом дуже важлива. Про це говорив і президент з прем'єром, коли зустрічалися вдвох. Він, власне, поставив одним з ще одних пріоритетних завдань – це налагодити комунікацію. Це добре, що прем'єр несе заяву на відставку до Офісу президента, але є закон України, Кабінет міністрів України, 15 стаття, визначає, що все-таки до парламенту треба нести такі заяви. І якщо так буде продовжуватись, то це, звичайно, не сприятиме налагодженню комунікації між парламентом і прем'єром. Ну, наприклад, з міністрами у нас достатньо тісна комунікація. Вони приходять, ми бачимо їх на комітетах, навіть відзначають старожили, які були в минулих скликаннях, що це найбільша кількість міністрів, яка відвідує комітети. У нас є тісний контакт в тій чи іншій мірі, я не кажу і не берусь за кожного, але в нас дійсно є контакт. Наприклад, міністр Кабінету міністрів Дубілет, ми постійно спілкуємося і через наші чати. І найменш високооплачуваний чиновник якраз 17 тисяч йому достатньо. Чи віце-прем'єр, наприклад, з питань цифризації Фьодора, в нього дійсно є хороші програми, вони показують результат. Ми можемо говорити про пана Кулебу, про пана Пристайка, який не побоявся, прийшов в п'ятницю і відповідав так на незручні, на складні питання. Але це і є ця політична відповідальність, це і є те, що робить політика зрілим. Мати можливість і мати силу відповідати на незручні питання. А міністр соцполітики, яка увійшла в трійку найбільш високооплачуваних міністрів цього уряду, вона комунікує з вами? Ну, напевно, в комітеті комунікує, але дуже би хотілося, щоб ті законопроекти, які виходять, бо це дуже чутлива тема, це соціальна політика, яка насправді у нас кульгає. На жаль, ми не є країнами Скандинавії, ми не можемо похизуватися так своїм пакетом соціальним, і соціальні стандарти у нас найнижчі в Європі. А тому це ті дражливі питання, які потребують власне розуміння в суспільстві, що відбувається. Це комунікація, а ми якраз є та добра можливість закомунікувати, бо є депутати-мажоритарники, є люди, наприклад, я ходжу на ефіри дуже багато. Якби я більше була залучена, не тільки я, і такі, як я, якби ми розуміли, що саме відбувається, напевно, би краще і люди розуміли, так, що буде, які плани, які перспективи, які будуть стандарти підвищуватись і за рахунок чого. Бо так можна сказати, 40% ми прагнемо ВВП там за 5 років, а далі що? Ну, далі важливо, що зараз зробити з діркою в бюджеті, з неоголошеним секвестром бюджету, який вже відчули на собі багато хто, зокрема і цей кримсько-татарський канал АТР, який опинився на межі фактично згортання цього проєкту. Ну, багато кому просто не виплатили ті виплати, які мали відбутися. Про скандал з урядовцями. Хто, на вашу думку, слухав Гончарука та іже з ним, і хто, ще більш важливе питання, злив ці плівки і навіщо?
Як я зрозуміла, чи я правильно зрозуміла президента, є 2 тижні у спецслужб, аби дати суспільству відповідь. Суспільству, нам, як представникам влади і опозиції, напевно, хто слухає прем'єра, хто може собі дозволити злити в мережу безнаказано, можна сказати, спокійно роблячи це з найвищою посадовою особою в країні. Бо ми парламентсько-президентська республіка, прем'єр – це дуже вагома посада. І ми, зрештою, у міжнародному збройному конфлікті з Російською Федерацією. Ми знаємо, як Російська Федерація втручається у політичні процеси багатьох країн. І навіть з тими, з якими вона має дипломатичні стосунки, з якими вона наче співпрацює, ми знаємо, це Німеччина, так, це Великобританія. І там почасто ми бачимо, які скандали виходять на поверхню. А отже, це дуже важливе питання національної безпеки. Я сподіваюся, Служба безпеки України якнайшвидше дасть вичерпну відповідь суспільству з цього приводу. Ну, тут же важливо не тільки хто слухав, хто оприлюднював, але і які інструменти використовували для того, щоб якомога більша частина суспільства про це дізналася. І ось як зауважив екс-президент Порошенко, медіа Ігоря Коломойського активно брали участь в розкрутці цієї історії, і багато хто з політиків кажуть про те, що йому вигідно. Прем'єр Гончарук прямо натякає, що низка олігархів зацікавлені в його відставці, заміні на когось більш лояльного, ну і так далі. Якщо з'ясується, що це хтось свій, що тоді? А що мається на увазі свій? Бо Коломойський точно не свій. Ну, я маю на увазі громадяни України, чи... Ну, мається на увазі, скажімо, ну, якщо це робилося руками представників там вашої фракції, умовно кажучи. Та ні, ну я далека від думки, що представники фракції, до якої я маю честь належати, можуть собі дозволити прослухати прем'єра, що у них є такі засоби, інструменти. Отримати і оприлюднити. Отримати і оприлюднити. Ну, звичайно, що треба, аби внутрішня безпека такими питаннями займалася, в тому числі і внутрішня безпека фракції. Я сподіваюся, вона у нас є, я не знаю, але я щиро сподіваюся. От програма «Великий брат», як ви пам'ятаєте, на початку нашої каденції була анонсована. Я сподіваюся, що і великий, і малий брат дуже добре дивиться за тим, що робиться у нас в фракції всередині, слідкує, відслідковує, моніторить. Великий брат не з'ясував навіть авторів телеграм-каналів, які оприлюднюють дуже часто внутрішньофракційні секрети. Отже, з братами не все гаразд, але тим не менше сподіваюся, що такі питання теж будуть мати відповіді і знайдуть такі відповіді невдовзі. Треба почати попросту, кому це вигідно. Якщо це вигідно, кому це вигідно? Ну, напевно, як каже прем'єр, а я схильна йому вірити, я все-таки сподіваюся, що він розуміє, про що він говорить, це ті люди, або ті клани, або ті групи фінансові, промислові, яким не подобаються реформи, запропоновані паном Гончаруком. Бо, зрештою, на цих плівках жодної корупції не було, як ви зауважили. І на цих плівках важко сказати, що прем'єр Гончарук вчиняв злочин. Так, були якісь оціночні судження. Так, у мене питання навіть не до тих емоцій і не до тих оцінок, які він давав, вербальних форм, яких він обирав. А в мене питання все-таки, так, в нас є план чи немає? І отут в мене питання найголовніше. Бо я думала, що план є, і ми за нього голосували. Якщо ж це не план, а будівництво макаронної фабрики, або давайте подивимося, як це робиться в інших країнах, це і є план, то тоді треба ще ретельніше питати пана прем'єра, що він має на увазі, коли каже, що бореться з олігархатом. Бо це і має бути такий дійсно серйозний план, тому що ми вже боремося з олігархатом роки і побороти не можемо. А отже, не все так просто, як думає пан прем'єр, якщо я так правильно читаю те, що він говорить, те, що він пише, те, що як він спілкується через засоби масової інформації. А отже, я не роблю з цього трагедії. Я розумію, що в нашому світі прослуховують і Ангелу Меркель, і всіх решта, ви пам'ятаєте. Ну, світ надзвичайно прозорий став. Дійсно, секретів немає. Тим більше, якщо ти говориш в кабінеті з офіційними особами, вважаєш, що ти говориш в ефір. Навіть якщо ти переписуєшся у чаті з кимось. Ну, але все-таки, незважаючи на все це, от якщо перебрати олігархів, кому це вигідно, так? Ну, давайте беремо там найбільшого олігарха, Рената Ахметов. Ну, хіба йому це вигідно? Посилення, заміна Гончарука на людину там Коломойського, умовно кажучи, це точно не в його інтересах, тому що це по його душу. Він показує велике інтерв'ю Гончарука, яке показує Гончарука в найкращих барвах.
Це невигідно. Якщо говорити про Фірташа, я думаю, він взагалі поза цим дискурсом. Так. Ну, кому це може бути далі? Аграрним олігархам, я не знаю, кому це, яким олігархам це Вони ж скоро ринок землі почнеться. Чого їм теж не вигідно? зрозуміло для чого. Хто в нас там ще далі за списком є, ну навіть не цікаво далі говорити. Так? Ну, тобто, виходить тільки одна людина з переліку олігархів, кому це теоретично могло б бути вигідно. Я думаю, все банальніше. Я думаю, що це навіть не перелік олігархів. Олігархи лише можуть використати це як інструмент, яким завжди буде будь-який інструмент, який буде тиснути на владу, вигідний. Ви розумієте, тоді влада слабшає, тоді розбрат, тоді конфлікти, тоді всередині фракції починаються бродіння, підозри, сумніви, плітки за плечима говоріння. А отже, це все, що сприяє, звичайно, тим, хто хоче, щоб залишився статус-кво такий, як він є. Звичайно, це а чому б це не мало бути вигідно Російській Федерації? Чим гірше, тим краще. Я не кажу, що це новий план Шатун, але це може бути вигідно будь-кому. Тому варто всі можливі варіанти вивчити, а спецслужба має дати своє заключення. Дуже чекаємо від пана Івана Баканова, що він уже невдовзі це зробить, а ми дізнаємося, кому це було вигідно, хто це зміг зробити, враховуючи ступені захисту, так, безпеки інформаційної, в тому числі саме пана Гончарука. Побачимо. Тим більше у Зеленського не така далека від нього людина очолює СБУ, повинні були б активно зайнятися з'ясуванням цього питання. Тобто ви все-таки чекаєте, що за 2 тижні, так, як і було обіцяно, все з'ясують. Що ж, чекаємо на це. Якщо говорити про суть тих розмов, які там відбувалися, пропозиція збільшувати додану вартість будівництвом заводів з переробки сировини. Ну, це такі пропозиції могли б висловлювати, очевидно, там учні 9 класу, які почали вивчати економіку, ну, але точно не те шановне товариство, яке там зібралося. Як ви гадаєте, що це взагалі було? Що це за така дивна розмова, настільки, ну, яка вразила такою, так би мовити, знаєте, ну, таке враження, що люди самі не розуміли, а що ж відбувається з гривною, а чому вона міцніє, чому купівельна спроможність її падає, чому ситуація в економіці така, а не інша. Ну, от це просто вирвані з контексту якісь речі, які в такому невдалому світлі показують наших урядовців. Чи все-таки це про їхній рівень, як ви гадаєте? Я все-таки думаю і хочу в це вірити, це вирвані з контексту речі, тому що справді кажуть уже спеціалісти, а в нас спеціалістів дуже багато в мережах, що це нарізки. Тобто, що це певні нарізки. І я схильна думати, що це дійсно певні нарізки, бо все-таки я далека від думки, що пані Маркарова не спеціаліст. Ну, я там знаю, її найменше лунало, так, вона казала, ні, я не впевнена, що це так. Ну так, якщо щиро. Я думаю, що так мало місце і такі розмови, а пан Гончарук теж мав прекрасну можливість спростувати або підтвердити, чи його це голос на плівках. Це дуже важливо, аби людина розуміла, заяви, зустрічі з президентом, що його, так, ну що казати. Тут, звичайно, питання і до самого прем'єра все-таки. Ну, бо профан в економіці нічого страшного немає, коли людина об'єктивно оцінює свої знання в даній це політична посада, так, тут же ж не за знання обирають, за не волю. За знання, дуже правильно ви кажете. Тому тут не питання. Питання все-таки, я кажу, що питання у мене особисто виникли щодо того, що плану насправді немає. І головне, що пан прем'єр думає, що найголовніше – це переконати президента, що такий план є. Ні, не найголовніше переконати президента, бо президент і так переконаний. Тобто не потрібно переконувати президента у тому, чого немає. Навпаки, потрібно говорити правду. Але якщо він вважає, що там у нього десь пусте місце, то він дуже помиляється. Бо президент, а я точно це знаю, отримує інформацію з різних джерел. І те, що на сьогодні лежить у площині відповідальності прем'єра, а це економічний блок питань, бо президент має свій блок, за який він відповідає. Це конституційно визначені повноваження, зовнішня політика, оборона, ми знаємо, дипломатія. І там, в принципі, ми маємо питати президента, а уже президент і парламент має питати з прем'єра, де план. І він, в принципі, має бути зрозумілим. То якщо прем'єр не розуміє, де план, то хто це має робити? І тут уже підставні, як я вважаю, претензії до пана прем'єра Гончарука. Бо якщо я спілкуюсь з міністрами, маю таку честь і можливість, і я бачу у кожному з них нормальний, об'єктивний підхід.
який є реалістичний, з паном Кулебою він нормально працює з комітетом, ви бачите. Ми працюємо по програмі розширених можливостей НАТО, ми маємо можливості по співпраці з Європейським Союзом, ми дійсно співпрацюємо. Мені немає що сказати, я не можу закинути, власне, пану Кулебі, що він не має плану. У нас є чіткий план. Міністр оборони, бо я є в комітеті з нацбезпеки і оборони, теж має чіткий план. Ми розуміємо, куди ми рухаємося. Трішки більше питань у Укроборонпрому, до Укроборонпрому, бо там ще поки що та корпоратизація, зміна і так далі. Ми ще чекаємо і зараз будемо кликати на комітет пана Абрамавичуса і будемо в нього, до речі, сьогодні день народження, ми принагідно його вітаємо. Будемо сподіватися, що такий план теж є. Він просив до Нового року дати йому час, щоб цей план було представлено як найкраще і найґрунтовніше. Я розумію, що робить віце-прем'єр Фьодоров, ще раз кажу, я розумію, що робить Дубілет, я в принципі розумію, що роблять міністри, але загалом має складатись враження, що і прем'єр-міністр розуміє, як це виглядає в сукупності, бо це мають бути гвинтики цілого механізму, які працюють. І тоді є такий кумулятивний чи синергетичний ефект. Якщо цього немає, і прем'єр визнає, що він не розуміє, що відбувається, тобто він що, втратив кермо? Він не розуміє, він опустив руки, він не розуміє, куди він сів, він не має водійських прав. Що таке? І отут в мене питання персонально до пана прем'єра. Бо я би не хотіла, аби він йшов з посади, бо це буде дійсно відставка цілого уряду. Я би хотіла, щоб він просто пояснив. І якби він це зробив в п'ятницю, повірте, 50% питань суспільства би зникло. Якби він просто прийшов на трибуну і сказав, дивіться, основними питаннями є, чи це плівки? Так, плівки. Чи мало місце? Так, мало місце. Я говорив те-то, але я вважаю, і пояснив, просто основні тези, вони ж і так були виписані в всіх мережах, ми всі це розуміли. А боятись, ховатись за те, що ми круті, ну ви чули спіч прем'єра, так? Ми круті, ми команда, власне, а команда формулює що? Довіру. Довіра має бути у нас, як у команди, один до одного. А якщо ми чуємо від прем'єра, що він не знає, куди він йде, ну і зрозуміло, що кожен з нас оглядається, ми голосували, ми довіряли, ми давали вотум річний, так, довіри, коли рік не можна чіпати прем'єра, хіба би за його особистою заявою, бо він знає, що він робить. І я закладаю в кожному законопроекті, який не стосується мого комітету, наприклад, чи це податки, чи це економіка, чи це аграрний, що вони знають краще, бо там професіонали, бо вони за це відповідають. Але якщо ця довіра буде втрачена, то буде не зовсім добре, скажімо м'яко. Для того, щоб вирівняти більш-менш ситуацію з економікою, в українського уряду не так багато є варіантів дій. Один з них – це відкривати ринок землі і, відповідно, отримати там хоча б якісь там кілька мільярдів. Приватизація, але жодному з попередніх урядів це не вдалося. І ось ми стоїмо на порозі цих великих таких от глобальних речей. Чи вдасться в лютому провести законопроект про землю? Чи знайдеться, принаймні, підтримка всередині фракції цього законопроекту? Тому що критика назовні дуже велика є. Так? Є аграрні асоціації, є опозиція у парламенті, яка від солідарності до Опоблоку критикує. Це так, опозиційне об'єднання «За життя». Чи є все-таки цей... Були засідання комітету, так? Чи налагодився вже цей діалог для того, щоб парламент зрозумів, що ж робить уряд, що пропонує уряд? І чи підтримують цей закон, чи знову його відкладуть там на ще якийсь час? Ми побачимо, чи справді в лютому ми зможемо проголосувати, але скажу відверто, я не вірю, що Кабмін розраховує на доходи у 2020 році від продажу землі. Я бачила там десь мільярд, це ні про що. Тобто тут не суть. Тобто, якщо він навіть відкриється, це буде наприкінці осені. Так, це точно не є 2020 рік, бо там з жовтня починає він діяти, а це 21-й. Тут не йдеться про доходи до бюджету. Я швидше думаю, що йдеться про продаж майна. Або віддання його в концесію, як, наприклад, сьогодні в Херсоні. Я читала, і у міністра Криклія, і це добре, ми проголосували закон про концесію, який дозволяє іноземним інвесторам зайти, не змінюючи власника, а власником залишається держава, взяти в управління величезні заводи припортові, бо держава почасту не є ефективним власником, то треба визнавати. Але концесія – це нормальна практика світова, яка доводить свою ефективність. І я бачу, що цей закон починає працювати. Це той позитив, про який
який треба говорити, але він точно не дасть результату вже і сьогодні. Але це теж віддалена перспектива півроку, рік, яка покаже свій результат. Це ті закони, які ми прийняли, бо ми дійсно прийняли закони, які наближають той промисловий безвіз, як ви знаєте, так, який вирівнює наш, так би мовити, похід у Європу. Там справді ми прийняли чимало хороших законів, які будуть працювати, які нам дозволять отримати доходи. Але рівно з тим ми маємо сьогодні ургентні проблеми, негайні, як дірка в 50 мільярдів в бюджеті України, і ми мусимо десь її брати. А також ми маємо тиск зовнішніх запозичень, коли кожна третя гривня... Вже в лютому ми повинні будемо віддавати величезний транш. Це величезний транш, і нам ці гроші десь треба брати. А немає де на територіях на сьогодні, бо я чую, я ходжу ногами по землі, я спілкуюся з людьми, з представниками територій, з міськими головами. Ми не маємо тих резервів, і подушки немає резервної. Тобто нам потрібні дійсно негайні кроки, так би мовити, з шокової терапії, як це робили поляки свого часу в 90-х роках. Але це потрібен чесний діалог. Це має бути чесний діалог. Ми не маємо намагатись обманути президента, а відтак і парламентську монобільшість у тому, що у нас план є, а виявляється, плану нема. Бо це має бути чіткий, конкретний, покроковий план, навіть поденний план, що ми робимо. Бо тут уже шахтарі, ви знаєте, сьогодні в облдержадміністрації у Львівській, наприклад, шахтарі відмовляються виходити, стоять і чекають своїх зарплат. Селідоввугілля, де знову ж таки проблеми, це місячні затримки заробітних плат. І ми будемо говорити так по кожній і галузі. закриття великих промислових підприємств, Так, і спад переведення людей на 4 промислового на 4-денний робочий тиждень і так далі. Так. Спад промислового виробництва. І от накопичилося дуже багато проблем, які просто вже як сніжна куля накриють цього року Україну. Тобто, наскільки я розумію, уряд поки що не давав відповіді на питання, що він буде з цим всім робити. Ну, поки що ні, але сподіваюся, що питання будуть мати відповіді уже найближчим часом. Ну і співпраця з МВФ. Уряд сподівається, що все-таки співпраця і новий транш, новий кредитний договір допоможе вирішити ситуацію. Ну, це знову ж таки, як трішки, знаєте, голка така, на якій ми сидимо, але, на жаль, ми мусимо це визнавати. Без цього облігації неможливо. зовнішнього запозичення, які зміцнюють гривню, відповідно, теж виникають інші вже проблеми з економікою. Ті питання, які, до речі, ставив президент на плівках, так, коли Гончарук переказує, що мені Зеленський ставить от такі-то питання. І я йому пояснюю, він мені не вірить, там, про гривню і так далі. Вони ж цілком слушні, я думаю, багатьох людей, багатьох політиків є ці питання. Так? Я думаю, що ви теж ставите їх. Абсолютно. Чи є приблизне у вас розуміння, от, що відбувається з цими процесами? От, із гривною, із облігаціями зовнішнього запозичення? І що буде, якщо кредиту МВФ найближчі декілька місяців не буде? А схоже, що вже в лютому от точно його не буде. В лютому нам потрібно виплачувати, скільки там, 17 мільярдів, ну, величезну суму, так? От є розуміння взагалі ситуації економічної? Ну, я щиро сподіваюся, що пані міністр Маркарова має і план Б, і план С на всяк випадок, коли ми розуміємо, що МВФ А кредит дає, і МВФ Б кредиту не дає. Все-таки вона міністр, яка прийшла з минулого уряду, вона має тяглу співпрацю з представниками МВФ, вона розуміє, для чого такі облігації, для чого ті ОВДП, про які сьогодні говорять, для чого це все відбувалося. Спосіб залучити кошти в економіку. Так, і я, коли її питала, коли була представником, мала таку можливість, вона говорила, що це був єдиний спосіб. І дійсно воно рятувало. Тепер зміцнена гривня показує дійсно недостачу до бюджету. Ми не маємо доходів, ну бо гривні немає. По суті, ми думали, що гривня буде 28, а вона 23. Ви порахуйте в розмірі державного бюджету, скільки ми недоотримали грошової маси. Це з однієї сторони добре, бо зміцнена гривня, але з іншої сторони ціни не змінилися. І ніяк на собі люди це фактично не відчувають. Деякі продукти, можливо, але це не вихід. Ну, ціни на продукти не є набагато дешевшими, ніж в Європі. Якщо раніше різниця була величезна, то зараз різниці практично немає і не існує. Тобто, там в світових столицях. Страждають експортери, страждають бізнес, вони дійсно про це говорять, вже волають, не те, що говорять, а люди не відчувають цієї величезної різниці. А отже, потрібно буде вирішувати питання. Я сподіваюся,
сподіваюся, що вже, я кажу, на першій ж п'ятниці або ми будемо зустрічатися з фракцією і просити, щоб приходили міністри, пояснювали. Але я вважаю, що це має бути на рівні парламентських слухань, на рівні таких зібрань, де є і опозиція. Бо вони теж представляють якусь частину українського народу. Вони б теж хотіли, напевно, почути. Ми не можемо вирізняти себе тільки тому, що ми монобільшість. Зрештою, ми несемо солідарну відповідальність за те, що відбувається у державі. І дуже сподіваюся, що вже до 4 лютого, а це буквально декілька днів залишилося, такі відповіді будуть знайдені. Що ж, будемо і ми теж сподіватися, що відповіді будуть, але от все-таки з землею. Наскільки ми розуміємо, без рішення про землю, без відкриття ринку не буде кредиту МВФ. Відповідно, земля – чутливе питання. На фоні всіх інших проблем голосувати ще й землю – це серйозно ускладнювати собі взагалі політичне становище для будь-кого. І для президента, і для уряду, і для вас, як фракції влади. Де тут, як ви гадаєте, яке тут куди не підеш, ситуація, простих рішень немає, так? Як ви гадаєте, що краще? Прийняти цей, незважаючи на таку реакцію суспільства, прийняти цей законопроект, чи все-таки тягнути з ним і бути без кредиту МВФ, випускати облігації зовнішнього запозичення, тримати ту економічну ситуацію, яка вона є і далі? Ну, дивіться, я вважаю, бо я загалом проти того, аби ми відкривали ринок землі лише тому, що МВФ про це вимагає. Ми не можемо діяти на догоду МВФ і тільки тому, що МВФ каже, що, наприклад, підняття тарифів – це добре. Ну, наприклад, на опалення. Так, ви пам'ятаєте, уряд Гройсмана часто був критикований за те, що дійсно тримали високі тарифи попри критику, заради того, аби МВФ продовжувало кредитувати. Ми не побачили ані тих дійсно шалених кредитів МВФ. Ми не побачили дійсно тих програм, які б могли нам допомогти. Ми побачили лише той необхідний мінімум, який може забезпечити МВФ для того, аби ми не об'явили технічний дефолт. Але це теж не вихід, бо МВФ, в принципі, не повинно за нас працювати. Ми маємо шукати внутрішні резерви, а я вважаю, що вони в нас є. І це якраз промисловий сектор, і це якраз та реіндустріалізація, якої ми чекаємо, величезних підприємств, в тому числі оборонних підприємств. Ми маємо де на сьогодні, якби сфокусувати свою увагу, ті точки росту закласти. Але, дійсно, є питання, бо якщо МВФ визнає, що ми не платоспроможні, це тягне за собою не тільки тому, що це кредитна установа, а і інші кредитні установи. Це Світовий банк, ви знаєте, це і наш інвестиційний клімат, на який дивляться інвестори, розважаючи на те і приймаючи рішення, заходити в країну чи не заходити. Я кажу, що мусить бути декілька варіантів, і на поталу, якщо можна виразити і так сказати свою емоцію, ми не можемо класти туди землю. Я переконана, що на сьогодні МВФ не вимагає саме продажу землі як основний, так би мовити, елемент чи основний критерій, за яким вони вирішують, буде чи не буде надано кредит. МВФ вимагає збалансування бюджету. Покажіть, що ваші доходи дорівнюють видаткам, чи навпаки, ваші видатки дорівнюють доходам. Покажіть, як ви нам віддасте, у разі чого, наш кредит. І не більше. І тут до уряду питання, як ти його покажеш? Бо нам говорили, що не можна знижувати тарифи. Ну тепер звітує прем'єр і каже, що вже 124 міста знизили тариф. І нічого страшного не сталося. Отже, я думаю, що тут треба перемовлятися з МВФ, але і є таке питання, як дійсно питання технічного дефолту, питання інших перемовних позицій. Бо ринок землі – це дуже важливо. Я за те, щоб ми його відкрили. І, напевно, можливо, в 2020 році, якщо вдасться. Але відкрити – це не значить дати дозвіл, наприклад, на 10 тисяч гектар в одні руки. Відкрити – це не значить дати дозвіл кредитним, фінансовим, банківським установам стати власником української землі через звернення, стягнення, через всі решта. Я побачила, наприклад, перелік банків, які готові надати такі кредитні програми. Там у всіх є іноземний капітал, там у всіх є іноземні власники. І я не знаю, чи це те, чого сьогодні чекає український малий і середній фермер. Тому тут питання дуже дискусійні, і я би землю винесла за дужки. Все решта можна говорити. Я розумію, що є нарікання і на майно, але ви знаєте, я ще раз повторюсь, держава почасту на сьогодні, я мушу це констатувати, не є ефективним власником. Якщо ми можемо передати в концесію, давайте передамо. Якщо ми можемо на міноритарній основі завести інвестора, давайте заведемо, не боїмося, це нормальні ринкові умови. Але земля – це все-таки
дуже чутливе питання, воно викличе конфлікт. А я цього дуже боюсь. Я не хочу, щоб суспільство збурилось, а ті політики, які 18 років паразитували на цьому питанні, які продовжували мораторій, добуваючи собі політичні бали і нові каденції у парламенті, і в інших високопосадових місцях, на сьогодні знову використали цю ситуацію. От боюсь цього і все. Тобто ви думаєте, що може бути там, не знаю, Майдан, якісь великі потрясіння, так? Це можуть бути конфлікти. Я не хочу вживати слово Майдан, бо Майдан – це для мене революція гідності, в якій я приймала участь. І я розумію, що Майдан ще триває, якщо ми говоримо про ту революцію, яку ми не завершили. Але я не хочу, щоб люди справді потім, коли вже все станеться, знаєте, і люди прийдуть і будуть в такий емоційний спосіб доводити, а туди накладеться і все. І трудовий кодекс, там згадають і ФОПи, ну, хоча ми з ФОПами вже, так би мовити, трішки домовилися. Побачимо, як це буде працювати на практиці. Так, буде дуже багато, і я боюсь, що ця, знаєте, така енергія може стати критичною. А цього допускати не можна. Ми, зрештою, і є влада, щоб такого не відбувалося. І помилки минулого ми маємо вивчати і не допускати в майбутньому. Якщо говорити про, ну, скажімо, землю цього року не продати, ну, чисто технічно буде неможливо, навіть якщо зможуть відкрити ринок, то це буде кінець року, так? Якщо говорити про приватизацію, ну, от як гадаєте, чи вдасться реалізувати цей план, оскільки там уряду Гройсмана не вдавалося, уряду Яценюка не вдавалося. Чи вистачить волі в цього уряду? І от я бачу там ті об'єкти, які планують продати цього року. Ну, скажімо, ну, там, якщо говорити про Укрзалізницю, про яку зараз багато обговорюють в контексті там зарплат членам правління, наглядових рад і так далі, то планують же ж продати не всю Укрзалізницю, так, а ту її частину, яка займається вантажними перевезеннями, тобто те, що найбільше приносить прибутків. А те, що є збитковим, залишиться в державній власності. Такий сенс, що від цього Україна виграє? Ну, то, власне, а інвестор, власне, не хоче купувати те, що є збитковим. Він хоче те, що приносить дохід. І маржинальність, щоб була висока, так, і дохід був уже і сьогодні. Зрештою, вони бояться ризиків, що може щось змінитися. У нас, на жаль, не реформована судова система, немає гарантій забезпечення власності. Ми не можемо гарантувати іноземному капіталу, що тут буде збережено і примножено його капітал. А отже, в таких нестійких умовах зрозуміло, що очікувати наддоходів чи надприбутків ми не можемо. Соціальний тягар ми лишаємо собі, а все ласе ми продаємо і сподіваємося. Це теж не підхід. Я все-таки сподіваюся, що у нас будуть кращі показники щодо приватизації майна, але це теж не вихід. Ну, добре, продали, далі що? Це одноразова акція. І ми, на жаль, не зможемо потім мати вплив. І тут теж треба дивитися, наскільки там, наприклад, Артемсіль, наприклад, інші підприємства. Чи це важливо, щоб ми зберегли контрольний пакет як держава, так? І де ми можемо дійсно його втримати. Бо на рівні з якимось, як ви правильно кажете, ласими кусками є те, чого, ну, вже неможливо підняти. І що ми маємо з тим зробити? Визнати банкротом, звільнити людей, скоротити, а так зробить бізнес. А держава, власне, для того і є, аби допомагати так керувати економікою, щоб ті вразливі верстви, наприклад, як шахтарі, так, візьмемо от проблеми шахт. Так, вони не рентабельні, так, вони роками уже проблемні. Але це теж це ж не тільки українська проблема, в усьому світі є проблема. Але всі вже більш-менш вирішили, крім нас. Ну, поляки ж вирішили якимось чином, ще з 2007 року. Навіть американці не до кінця вирішили, як ми пам'ятаємо, з пенсильванським вугіллям історію. Є проблема, так. Але американці, дивіться, розкоркували свої власні поклади, і подивіться, як знизилась безробіття і так далі. Не бояться добувати свою нафту, свою газ. Давайте перепрофілюємо, давайте тим людям дамо роботу, бо вони на сьогодні, якщо шахтар, у нього він не є широкого профілю. І нам треба подумати, яка програма допоможе йому. А зрештою, у нас є шахти, наприклад, шахта Любельська у Жовківському районі Львівської області, де є коксівне вугілля, яке нам дуже потрібне. І не вистачає лише гарантії уряду, щоб інвестор зайшов і вклав. Уже вони вклали, мають всі дозволи, все. І ніяк, трішки не вистачає. Яценюка це за часів уряду, бути проданий цей об'єкт. От треба підійти так по-господарськи трохи. І якщо це підійдеш з таким відчуттям, що ти вдома господар і тобі нікуди їхати, в тебе немає американського паспорта, в тебе немає ніякого іншого, все-таки воно би запрацювало. Ну, я переконана, я оптиміст у цьому. Ви, до речі, спілкуєтеся з своїм містом, де ви пропрацювали мером тривалий час? Ви от тримаєте контакт з простим народом завдяки оцим таким точкам дотику з минулого вашого життя? Ви ж не один рік працювали мером, тривалий час. Так, і
і були тепер- популярним. Що вам кажуть ваші... Ну, критикують, дзвонять з РДА, наприклад, і кажуть, що ж ви робите? Ви нам скорочуєте видатки на заробітну плату на 30%, а люди як мають отримувати? За Скільки що? розігнали з РДА людей? Ну, то дуже багато, що казати. Десь 18 тисяч, якщо говорити в цілому зараз. Це величезні, якби, ну, куди дітись, так? Це величезні такі зараз прошарки людей, які І що, чекають. куди люди їдуть в Польщу Ні, їм працювати з обіцяють, що вашого вони міста? будуть в ОТГ працевлаштовані, але це ж неправда. Я ж чудово розумію, що коли провелись вибори, і в ОТГ своїх вистачає людей, правда? Тому що об'єднали сільські ради, там є свої землевпорядники, свої фінансисти, свої економісти. Ну, чого тут з РДА мають брати людей? Ну, я розумію, що є величезна проблема. Дзвонять поштарі, пишуть листи. От, власне, чому я така впевнена, що це неправильно? Тому що я отримую листи з Львівської області від поштових відділень, які розповідають, як їм нав'язують оцю програму продуктів, коли вони мусять пенсіонерам змушувати купувати ці продукти, аби вижити. Коли вони кілометри ходять пішки, носять пенсії в сумках на велосипедах без жодної охорони. Ну, там проблем дуже багато. Я от питаю пана Смілянського, ви точно впевнені, що це те, що ви робите, називається реформа? Так, я впевнений, я точно знаю, що я роблю. Ну і тут зараз поки що така, знаєте, трішки проблема, бо я відчуваю людей, їхні очі, які дивляться з надією і кажуть, ну, слухайте, люди, давайте щось будемо дійсно змінювати. Зрештою, це наша країна, у нас її немає іншої, запасної немає. У пана Смілянського є паспорт американський, він може сісти і поїхати. А ми тут живемо, ми не хочемо виїжджати в Польщу, ми знаємо, що там добре, але там ми все одно чужі. Ми навіть отримавши паспорт, ніколи не досягнемо вершин, наприклад, так, нас не візьмуть на державну службу, ми не зможемо ви знаєте, ви вчилися міністром. там в Польщі, так. І я це розумію, я людей дуже розумію. І я хочу, щоб вони повернулися, але для цього треба умови. Люди так просто не повернуться лише тому, що програма з лютого запрацює, повертайся і працюй тут. Це буде дуже важко. Люди мусять повірити. Я їду в Варшаву, я чую людей, які всюди працюють у сфері послуг, в готелях, в барах, в ресторанах, всюди, де є можливість, я спілкуюся, вони кажуть, ні, ми не будемо повертатися. Ми будемо тут вчитися, чіплятися, чим тільки можна, коріння пускати, виходити заміж, одружуватись, але повертатись не хочемо. Що ж це за робота така? Для чого ми тоді влада? Словом, ви боїтеся, що ви знову не станете мером Рави-Руської раптом, що, якщо провалиться Я не думаю, проект що «Слуги я народу». буду балотуватися у мери Рави-Руської. Я вже пройшла цей досвід, і я дякую Ну, я, тим звичайно, людям. іронізую. Так, я розумію, що це був теж досвід і позитивний, і негативний, але він мені допомагає отак не відриватись від землі, якщо щиро. Бо я завжди згадую ту науку, яку я там мала. Я бачила і тих людей, і звичайних поштарів, і звичайних продавчинь, і пекарів, які простою людською мовою питають, ну скільки це ще триватиме? Ви скажіть, стільки років, ми готові ще потерпіти. Ми розуміємо все, але давайте якось разом. Ну, затягувати паски, давайте разом затягувати. Давайте якось трошки ви, трошки ми, і разом однією родиною. Але тут, бачите, трішки зараз ще не виходить. Але я все одно оптиміст і вважаю, що такий трансформаційний період нам треба пережити. І все-таки ми вийдемо на ту стежку, яка буде справді вже освітленою, знаєте, бруківкою, яка буде озелененою, яка буде нашою, яку ми будемо бачити, і те світло в кінці тунелю справді буде У українським. вас немає побоювань, що після такого періоду всіх цих медіаскандалів, постійної таких проблем демократії, так би мовити, так, на наступних виборах переможуть якісь, як раніше, там крепкі хазяйственники після епохи Ющенка, яка ознаменувалася теж різними скандалами, витоками інформації, сварками, чварами і так далі. Після того прийшла партія регіонів з її Януковичем. І зараз ми створили як ніколи чудове тло для такого реваншу, оскільки закон про вибори виписаний так, що брати участь в цих виборах навіть на рівні місцевому зможуть тільки дуже багаті партії, щоб просто взяти участь в цих виборах місцевих, які будуть, мінімум 6 мільйонів гривень треба для партії. Молода партія точно собі не зможе цього, щоб внести просто заставу. Так? Тобто ми створили всі передумови для того, щоб перемогли ті партії великого капіталу, які вже були при владі, які вже довели цю країну до того стану, в якому вона перебуває. І ми досі так і не вийшли на якийсь пристойний рівень. От як думаєте?
Я хочу вірити, що ми візьмемо себе в руки, у нас ще достатньо часу, і я вважаю, що люди нам довіряють попри все, попри скандали, попри ті удари інформаційні, які ми отримували, подекуди заслужено, подекуди, а почасту і не заслужено, попросту з того і в силу того, що ми перший раз у парламенті, ми недосвідчені політики, ми не знаємо, як себе напевно поводити, а більш досвідчені, чи навіть можна сказати, мастодонти, які пройшли 3, 4, 5 чи більше каденцій, добре знають, що вони роблять, чекаючи на кожен промах, на кожну помилку і, знаєте, гротескно про це потім заявляючи, так наче вони таких помилок ніколи не робили. Але це політика. Ну, ми взялися, і ці правила треба дотримуватись. Це політичні правила, де кожен шукає помилку опонента, де кожен намагається показати в нехорошому світлі опонента, тим самим здобуваючи собі, як ви правильно кажете, електоральні бали. Соціологія показує, що перетік голосів від «Слуги народу», на жаль, відбувається до ОПЗЖ. Це те, що дійсно трішки насторожує. Я не кажу, що це критично, я не кажу, що це вже є якийсь доконаний факт, але, на жаль, Схід, Південь – це ОПЗЖ. І я думаю, ми маємо насторожитись, ми маємо думати, що зробити і як зробити так, аби дійсно ті люди, які працювали в роки пана Януковича чи і так далі, бо зрештою вони і є причетні до цієї ситуації, в тому числі, яка на сьогодні склалася, бо зрештою ні президент Зеленський, і навіть прем'єр Гончарук, рівно як і ми всі, не були до цього в політиці і не мали дотичності до отих катаклізмів, які на сьогодні є в українській економіці. Здебільшого, я не кажу, що там усі вже не були, хтось був десь радником, експертом, десь були дотичні до міністерства, як, наприклад, пані Аня Новосад була керівником директорату, але це зовсім не те. Ми говоримо про ті управлінські рішення, які приймалися не на користь України, і вони призвели до таких фатальних наслідків. У нас з найбільшої економіки на пострадянському просторі ми залишаємося найкорумпованішою, найбіднішою країною Європи. А отже, нам потрібно щось вирішувати. Але тут уже таке, знаєте, емоції в сторону. Треба дійсно прагматично дивитися, реалістично оцінювати свої шанси, групуватися. А у нас в фракції є точно ядро здорових, поміркованих, виважених фахівців, які пишуть нормальні закони, готові відстоювати і готові, власне, працювати. Я думаю, що ми все-таки переживемо зараз цей турбулентний період, і вже 2020 рік будемо більш зрілими, більш відповідальними. Тобто це і криза в турборежимі, не тільки робота. Так. Я вас хотіла теж запитати вас, ви згадали про те, що опоненти ОПЗЖ використовують промахи нинішньої влади. Ви часто буваєте в ефірах каналів групи Медведчука, вас дуже сильно критикували всередині вашої фракції, навіть бійка була на цю тему між депутатом Бужанським і Галеросом. Але ви, в принципі, слід для справедливості наголосити, що ви на всі канали ходите. Ви доходите до всіх, ви гарно комунікуєте взагалі з медіа. Тобто, якщо промоніторити, то ви буваєте вскрізь. Чи продовжується ця дискусія про канали Медведчука зараз всередині вашої фракції? Ні, не продовжується. На канали Медведчука ходять представники нашої фракції, ви там побачите і Галину Янченко, і пані Бардіну, і всіх решта. Тобто всі нормально ходять. Пана Геруса. Я пам'ятаю риторику в вашій партії від самого президента про те, що він там буде боротися з Медведчуком, там Порошенка покарають за його там злочини попередні, там всіх з усіма. А тепер складається враження, що з усіма, в принципі, домовились. У вас немає такого враження, що з усіма, і з Медведчуком, і з Порошенком, там, і з багатьма іншими, кого так грозилися притягнути до відповідальності у вашій партії, і президент Зеленський особисто з усіма досягли якогось пакту про ненапад? Ні, не думаю, тому що, наприклад, сьогодні пан Порошенко мав бути в ДБР на черговому допиті в якості свідка, тут варто зазначити, але тим не менше він не з'явився. Принагідно повідомляю, бо ми вчора дискутували на телеканалі, і він сказав, що в нього немає, в нього є повістка, і він мав би бути, але, на жаль, я думаю, він відбув у Давос поспілкуватися з колегами, які теж з інших країн приїдуть, і хотів би з ними поговорити. Але тим не менше, я знаю, що нарікають на
дії президента, який справді не домовляється сьогодні з групами впливу, назвемо це так, і в частині ОПЗЖ, тобто гостро критикують ці канали і фракцію, і самого президента, шукають будь-яку лазівку, аби там розкритикувати і на своїх каналах, і на інших. А отже, я далека від думки, що президент Зеленський домовився з представниками ОПЗЖ, чи Європейської партії, чи Батьківщини, чи навіть «Голосу» про те, що їх, наприклад, не будуть чіпати, чи їхній бізнес, чи якось. Я далека від думки. Але те, що люди ходять, ви знаєте мою позицію. Я ходжу на всі телеканали, без винятку. Бо вважаю, поробиш, якщо частина телеканалів, тим більше інформаційних, більша частина – це канали я не Медведчука. ходжу. Я не ходжу на Ньюзван, на 112 і на ЗІК, якщо ви подивитесь. Ага, то ви все-таки прийняли для себе рішення? Все міняється, ви знаєте. Але я за те, щоб ми комунікували, ми влада. Ми маємо бути почуті і ми маємо зробити так, щоб нас люди почули. Якщо нас люди не чують, то це не проблеми людей, це наша проблема. Тому ми маємо шукати канали комунікації. Дякую, що запрошуєте, бо є можливість звернутися і нас чують. Дякую вам, що до нас дійшли. Ірина Верещук, депутат «Слуги народу», була гостею нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Почуємося, побачимося рівно за тиждень. Дякую, що були з нами.